У Запорізькому профтехучилищі не дитячі пристрасті. Одна з учениць побила іншу. Ось сюди Віка витягла Ганну на перерві, начебто для розмови. Дівчата зайшли за корпус будівлі училища і раптово з'ясування стосунків переросло у бійку. На відео протягом 40 секунд Віка жорстоко знущається з Ганни. Тягає її за волосся, гамселить руками й ногами. Згодом валить бідолашну дівчину на землю і там ще кілька разів б'є рукою й ногою. Це відео виклала в соцмережі сама Вікторія. І хоч згодом видалила відеозапис, але його встигли побачити в поліції. За фактом виявленого відео у соціальній мережі, працівниками поліції проведено перевірку. Наразі відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 125 Кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження. В училищі вчинком своєї вихованки просто шоковані. Викладачі запевняють, дізналися про конфлікт дівчат запізно, коли відео з побиттям уже розлетілося інтернетом. Постраждала дівчина, кажуть, мовчала до останнього. Вона нікуди не обратилась, вона не підійшла ні к руководству, вона навіть взагалі, ми не знали, що відбувалося. Це якихось там 30 секунд перед тим, як йти на урок. Постраждалі Ганні 16 років, її кривдниця на рік старша. Колись вони навіть були подругами. Проте між дівчатами постав хлопець. Через нього і відбулося побиття. Не поділили мальчика, от і все. Просто не поділили мальчика. Це перехідний возраст у них такий. Сьогодні ані Віки, ані Ганни в училищі немає. Та їхню бійку продовжують обговорювати діти. Та, ну, по мені, це слишком сильно, це жорстоко. Ну, ладно, ну, навіть якщо мальчики, це жорстоко, ну, дівчатки, це як взагалі. В соцмережі Віка сама себе називає дівчиною-бандиткою та божевільною особою. В училищі вона вчиться на кухаря, любить волейбол і танці. І навіть займає почесне місце на дошці пошани. Та, ймовірно, скоро її там уже не буде. Ну, дівчатка, да, вона слушна дівчатка, зі служним характером. Сьогодні під совєтом будемо рішати, що з нею робити. Вплоть до того, до ісключення з училища. Говорити з журналістами жодна з учениць відмовляється. Як нам стало відомо, батьки дівчат намагаються залагодити конфлікт між собою, як то кажуть, по-тихому. Справу в поліції кваліфікували за фактом події. І хоч била Ганну її кривдниця з особливою жорстокістю, в поліції її травми кваліфікували як легкі. Тому дівчина може відбутися самим штрафом. Офіційно ж Вікторії досі не висунули жодних звинувачень.